день виходу на позицію зазвичай з самого ранку вже починаєш морально готуватися, налаштовувати голову свою, щоб нічого не забути, все зібрати, підготуватись. Треба бути дуже зібраним, тому що це саме хвилюючий момент. Два моменти – це заїзд і виїзд з позиції, тому треба бути дуже зібраним, сконцентрованим. Тому це попити кави десь зранку, викурити там сигаретку, хто палить, і починати вже. Морально ти вже там, ти вже якби в дорозі, все перевіряєш, готуєшся, все спорядження своє. Головне – це саме твоя концентрація, щоб бути уважним, все помічати, очі на 360, вуха також. Так і збираємось на бойовий вихід. Мій позивний Лакі. Я пілот FPV батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Пентагон» 225-го ОШП. Мій позивний Німець. Я командир екіпажу ударних FPV-дронів батальйону безпілотних авіаційних комплексів «Пентагон» 225 ОШП. Наразі працюємо на Запорізькому напрямку. Ворог точно відчув нашу присутність, те, що прийшло підкріплення. Вже не так відчайдушно вони сунуть на вірну смерть. Проривів оцих безшабашних. Якийсь час вони були доволі регулярними, але ми їх зупиняли. Як по-старому вони вирішили, що може ще зараз час пройшов, можна знову, як тоді, колись, в 22-му, 23-му, не можна. Це ніколи не відбувається якось там непомічено. Є розвідка у нас, засоби розвідки, розвідувальні дрони, крила, літають, одразу все бачать, все. Ми по команді вилітаємо, коли б це не було, вдень, вночі, вранці, ввечері, це абсолютно неважливо. Ми вилітаємо і шукаємо ворога для враження. Якщо немає ворога, у нас завжди є резервна ціль, куди треба відпрацювати. Черговий нам дає конкретні координати, він же нам і каже характер цілі, ми від цього відштовхуємось, який снаряд нам потрібен. Який снаряд потрібно почепити на дрона, який дрон, яка батарея. І від цього відштовхуємось і так виносимо дрон і летимо. Буває така ситуація, що ти поки долітаєш до цілі, суміжники, хтось там може ближче стояти, хтось може раніше отримав інформацію про цю ціль, можуть уразити основну ціль. І поки долітаєш, краще, коли в тебе вже до виліту є більш така повна інформація. Ти знаєш, де ще можна там на місці пошукати щось цікавеньке. І буває таке, що навіть те, що ти знаходиш, ще краще по ураженню стається, ніж те, на що ти вилітав. Тому я люблю так, коли є більш повна картина, летиш, знаєш куди, проаналізував собі і вперед. Найбільше мені подобається саме вилітати на конкретну ціль. Якщо я лечу на якогось одного піка, але бачу іншого, я можу спитати про це чергового, як завжди. Сам я не обираю, якщо в мене вже є наказ від чергового, я його виконую. Ворожий реп на нас майже не діє, але якщо так і стається, ми можемо проаналізувати, куди він направлений, і спробувати його облетіти, наприклад, вище, нижче, справа, зліва, та долетіти до цілі. Це з досвідом приходить якесь розуміння по характеру перешкод, радіоперешкод, що саме на тебе працює. Чи це дійсно горизонт, чи
Може, навіть суміжники щось увімкнули. Таке теж буває, на жаль. Так, з досвідом це розуміння приходить. Коли починається цей так званий штурм, це ж для всіх пілотів, для всіх операторів засобів ураження. Вони чекають цього, ми цього чекаємо. Всі вилітають, всі поспішають, всі навіть б'ються там один з одним, фігурально кажучи, за те, щоб уразити. Потім буває таке, що навіть там б'ються в звітах, чий це там 200-300 і тому подібне, хто уразив цю техніку. Тому азарт виникає. Коли прокидаєшся на позиції, розумієш, що черговий викликає, треба летіти. По-різному, різні думки бувають. Якщо наприкінці не виспався, то, в принципі, це суцільна ненависть до підлітків і величезна мотивація поскоріше їх вбити, як найефективніше виконати своє завдання. А якщо це такий більш, скажімо, звичайний день, концентруйся, щоб виконати своє завдання якісно, ефективно і класно. Я вважаю себе досвідченим пілотом FPV, тому що в мене доволі багато бойових виходів, доволі багато вильотів. Я вже командир екіпажу, як ніяк. І я можу навіть навчати та заспокоювати новеньких пілотів, які приходять до нас в роту. Після першого бойового виходу буде вже не страшно, буде весело. Найкраща робота в світі. Найкраща робота в світі.